Щоденно з 8 години ранку і до 16:30 у Кривому Розі працює з громадянами міський архів. Ми надаємо довідки соціально-правового характеру. Це довідки про підтвердження трудового стажу, пільгового стажу і розміру заробітної плати. Це люди, які вже або оформлюють пенсію, або вже на пенсії для перерахунку пенсії. Також видаються копії документів. Це за документами історичного характеру, які зберігаються у нас. Це копії рішень виконкомів, копії наказів підприємств, які зберігаються у нас і складають Національний архівний фонд. Всі довідки надаються в повному обсязі. Алгоритм, за яким можна отримати довідки, під час воєнного стану не змінився. З листопада місяця 2001 року заяви приймаються в центрі віза та його територіальних підрозділах. Так що люди повинні звертатися туди до адміністраторів. Для того, щоб отримати архівну довідку, потрібно подати заяву. Якщо це стосується не особисто, то потрібно подати довіреність в установленому порядку. І якщо стосується заявка щодо отримання довідки соціально-правового характеру, то потрібна ще копія трудової книжки. Адміністратори передають ці заяви до нас, і ми виконуємо в установлені терміни. Ну, в теперішній час ці терміни можуть трошки порушуватися, але стараємося виконувати їх строк до 30 календарних днів. Працівники архіву кажуть, кількість звернень від громадян не зменшується. З 24 лютого 2022 року через центр віза і територіальні відділи до нас надійшло 175 звернень громадян на виконання довідок соціально-правового характеру. Наразі ми тільки працюємо на виконання цих довідок, щоб люди могли отримувати своєчасні довідки, оформлювати свої пенсійні виплати, свої нарахування. Для отримання додаткової інформації слід звертатися до міського архіву телефонами, які ви бачите на екранах, або на гарячу лінію центру віза. Дар'я Юськова, Олена Павловець, Валерія Косигіна. Цей день.